Поняла. Вітаю в етері Суспільного, програма «Тема дня. Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Апеляційний військовий суд у російському місті Власиха Московської області затвердив вирок Південного окружного військового суду Російської Федерації. Згідно з ним, кримських мусульман, фігурантів красногвардійської групи Хізбут-Тахрір, відправили до російської колонії терміном від 12 до 17 років. Про це повідомила адвокат Лілія Гіміджі. Нагадаю, що учасників красногвардійської групи затримали 14 лютого 2019 року, то нібито через зв'язок з ісламською політичною партією Хізбут-Тахрір, забороненою в Росії, але легальною та публічною в Україні. Після цього 3 листопада 2020 року Південний окружний військовий суд засудив Рустема Емірусіїнова до 17 років позбавлення волі, Ескендера Абдулганієва до 12 років, Арсена Абхаїрова до 13 років. Попри всі зусилля родичів та захисників, суд у московській Власиці залишив ці вироки в силі. Тож от про це більш докладно будемо говорити сьогодні. Також сьогодні зранку біля будівлі Кримського гарнізонного військового суду у окупованому Сімферополі знову пройшли масові затримання кримських татар. Як повідомляє кореспондент Кримської солідарності, люди очікували на результат судового засідання за межами будівлі Кримського гарнізонного військового суду, незважаючи на наявність медичних масок та дотримання ними соціальної дистанції, поліція затримала 19 кримських татар, з них 12 чоловіків, 7 жінок, за порушення норм карантину. Після цього усіх посадили до заздалегідь підготовленого автобусу. Силовики відвезли затриманих до 3-го відділку поліції окупованого Сімферополя. Серед затриманих був представник ЗМІ, журналіст видання «Грані.ру» Куламет Ібраїмов. Він повідомив силовикам про наявність у нього редакційного завдання та посвідчення кореспондента, однак, не дивлячись на те, що його відправили з відділку без складання протоколу, тим не менш силовики перевірили наявність прес-карти та редакційного завдання. Тож з нами на зв'язку Куламет Ібраїмов, і ми більш докладно розпитаємо його про те, що відбувалося сьогодні в Сімферополі. Пане Куламете, чи чуєте ви нас? Я не чую, я прошу наших редакторів. Так, пане Куламете, чи чуєте ви нас? Доброго дня. Чуємо, доброго дня. Здравствуйте.
Ну, от перше моє питання про те, що ж відбулося сьогодні під будівлею суду в Симферополі, тому що ми чули, що було велика кількість затриманих. Вам пояснили, чому це відбувається? Нет, изначально у меня было редакционное задание. Я прибыл на суд где-то без 20:10 для того, чтобы попасть на само судебное заседание. И 5 слушателей впустили, и после них 18 человек ждали на улице и думали на перерыве поменяются с другими слушателями, чтобы зайти. Но, к сожалению, у них это не получилось. В 11 часов откуда ни возьмись появился автобус, и появились сотрудники полиции с громкоговорителем, с камерами. Они сразу снимали это. И появился также автобус, куда нас попросили пройти. Мы сначала был словесный переполох, но они ничего не хотели слушать и просто загнали всех в автобус. Я им говорил то, что я журналист, показывал пресс-карту, показывал редакционное задание, но на это все не обратили внимания. Также меня загнали в автобус. Ну, з того, що повідомлялося, причина, як пояснювали силовики, полягає в тому, що нібито це порушення норм карантину. От тут виникає питання, в автобусі, чи там зберігалася соціальна дистанція, чи були збережені умови дотримання цих самих пресловутих норм? Что самое интересное, на улице все люди стояли в 1,5 метра друг от друга, чуть не 2, кто-то стоял вообще 3 метра. Все были в масках. В автобусе никакой о социальной дистанции и этих норм не может быть никакой речи, так как автобус был переполнен, даже мне пришлось стоять все время. Это где-то было около 40 минут, пока нас не доставили в РОВД. Я стоял, практически все сидели, и никакой речи про социальную дистанцию не могу идти речь. Воздуха не хватало, люди задыхались, но все были в этом автобусе, после чего еще и 5 человек с Росгвардии к нам прибавилось. А чи застосовувалася сила до людей, які, наприклад, не хотіли сідати в цей автобус? Ну, сначала, как я и сказал, был словесный переполох, это ничему не привело, после чего нас попросили пройти в автобус, мы не хотели идти, нас просто, затолкали, наверное, грубо говоря, даже не грубо, это еще мягко говоря, затолкали в этот автобус, я даже чувствовал, как меня сильно толкают сзади, и пришлось зайти, так как не хотелось сопротивляться. Серед затриманих було 7 жінок, як повідомляється, з них 2 жінки, дружини політв'язнів, засуджених до тривалого строку в колоніях, а також одна неповнолітня дівчина. І ще одна дівчина була інсулінозалежна. Повідомляється, що жінок відпустили, але отут питання, чи є ще затримані у відділках? На данный момент уже всех отпустили. Женщин отпустили где-то в районе 3-4 часов дня, то есть их подержали там минимум 5 часов. 5 часов их подержали. На них всех составили протоколы по Кодексу административных правонарушений 20.6.1 о участии в несанкционированном мероприятии. Одну женщину только отпустили, это женщина, у которой была инсулинозависимость. Ее отпустили в 2 часа, на нее протокол не составили. А на всех остальных составили протоколы, это будут повестки в суд, и даже сделали официальное предостережение на бумаге. Повідомлялося, що у одної з жінок, яка була затримана, в неї залишилася дитина на вулиці просто. Тобто жінку забрали, а дитина залишилася. Потім цю дитину забрала мати затриманої. Але чи чули ви, чи пояснювала жінка силовикам, що в мене там дитина? Да, она объясняла, я как раз в это время вел прямой эфир с Крымской солидарности. Она пыталась объяснить, что у нее там ребенок остался, я даже снимал это, но они на это не обратили внимания, просто закрыли автобус, и мы тронулись. А ребенок остался, получается, с бабушкой. Пане Куламете, у мене ще є одне питання таке. Коли ваше затримання, я так розумію, що на вас не складали адмінпротоколу, але чи були якісь такі поза рекорд попередження про те, що не варто займатися журналістикою в таких ситуаціях? Щось таке, що ви б сприйняли як тиск або погрозу?
Ну, давление я на себя ощутил. Это изначально, когда меня затолкали просто в наглую в автобус. Этим самым моя свобода перемещения была нарушена, а также я не смог дальше выполнять редакционное свое задание. Это пресечение моей профессиональной журналистской деятельности. На это давление я ощутил. И плюс в самом уже РОВД, где я начал составлять жалобу в прокуратуру, в центральный отдел, начал составлять, и уже по окончанию составления данной жалобы меня вызвали отдельно уже и сказали, что мы тебя отпускаем. Дякую, пане Куламете. З нами був Куламет Ібраїмов. Я хочу повідомити ту наявну інформацію, яка у нас є. Є вже коментарі людей. От, до прикладу, інсулінозалежна дівчина Суваде Бекірова, вона пояснила, що вона не мала при собі ліків і що чергову ін'єкцію вона мала зробити о 14, а відпустили її тільки в 14:30, що, в принципі, становить загрозу для її здоров'я. Давайте послухаємо пані Бекірову. Мы соблюдали все правила, стояли по 1,5 метра в масках, но к нам подошли и загрузили нас в автобус. Ничего не сказали, сказали просто подходите без, скажем, сопротивления. Мы вот так не сопротивляясь, вошли в автобус, нас привезли сюда в центральный полицейский отдел и держали там уже на протяжении 4 часов. Я инсулинозависимая, поэтому мне необходимо вовремя поколоть инсулин. Они меня вовремя не отпустили. Вот прошло как полчаса после того, как мне нужно было уколоть. И вот сейчас я направляюсь домой. А какой-нибудь протокол составляли на вас? Составляли, да. Нет, протокол не составляли. То есть без Мы протокола? написали жалобу, да. Ще інформація про те, що це не перші затримані активісти. 29 жовтня в Криму силовики затримали 29 кримських татар та 2 журналістів біля будівлі Кримського гарнізонного військового суду. Раніше, 25 жовтня, в тому же місті силовики провели масові затримання кримських татар, де проходила апеляція у справі Красногорської групи. 11 жовтня поліція розігнала десятки слухачів, які зібралися в масках та дотримали, безумовно, соціальної дистанції біля того ж самого Кримського гарнізонного військового суду Симферополя на апеляцію в засіданні Красногорської групи. Пізніше всі були оштрафовані за організацію масового одночасного перебування громадян у громадських місцях, які спричинили порушення громадському порядку. Тож ми бачимо, що мова йде не тільки про переслідування людей, про засудження людей, але навіть про тих, хто приходить просто підтримати, просто постояти, без гасел, без жодних якихось заворушень. Оця ситуація, вона нагадує, вона одразу спадає на згадку затримання людей на Керченському мосту, коли серед ночі фактично групу кримських татар змусили перебувати на холоді, і поки у одного з затриманих, до речі, їм не пояснили причини, чому це з ними відбувається, і поки одного з затриманих не стався серцевий напад, ніхто навіть не реагував. Силовики просто пішли собі спати до автобусів. От з нами на зв'язку Іскандер Баріїв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. І ми з ним поговоримо більш докладно про те, чому посилюється тиск не тільки на тих, кого Росія збирається звинувачувати в причетності до Хізбут-Тахріру, але й на тих, хто просто проявляє солідарність. Вітаю вас, пане Іскандере. Добрий вечір. Ну, от моє питання, чому, на ваш погляд, апеляційний суд залишив вироки без змін? Тому що ми пам'ятаємо, коли вироки робилися трошки менше. Звісно, це було знущання, коли людині дають 20 років і скасовують там на 3 місяці, але тим не менш. Була якась така хоча б намагання створити ілюзію правосуддя. Зараз ми бачимо, що нічого подібного нема. Як ви розцінюєте таке рішення суду? Ну, в первую очередь, мы видим, это не одноразовый случай и не в отношении только одной какой-либо группы.
если мы говорим в данном случае о деле Хизбут Тахрир. Речь идет о том, что уже системный подход, и именно с 2020 года, после того, когда они внесли изменения в Конституцию, после того, когда они начали менять собственное законодательство, соответственно, вводить новые части в статьях и соответственно, таким образом, я бы сказал, усиливать Уголовный кодекс Российской Федерации, усиливать другие законы. И как раз-таки они направлены на то, чтобы усиливать репрессии. И как раз с 2020 года мы замечаем, что сроки, которые, скажем, запрашивают обвинения с одной стороны и которые, в принципе, поддерживают оккупационные суды как на территории оккупированного Крыма, так и на территории Российской Федерации, в частности, в Ростове-на-Дону, мы видим, что практически, действительно, вы правы, они усиливают и дают максимальные сроки. Кроме того, было четко замечено, что именно с 2020 года они начали в своих приговорах к колониям строгого режима еще добавлять, там, допустим, несколько лет, первые несколько лет пребывания в тюрьме. То есть это также усиливает их решение. И, соответственно, таким образом люди, которые подпадают под непосредственно уже получают приговоры, то первые годы им приходится находиться в тюрьмах, это в более жестких условиях, когда их свобода в местах несвободы еще более ограничена. Поэтому мы видим эти процессы. И, кстати, с 2020 года, с осени, мы впервые заметили, зафиксировали вот такие вот массовые действия, когда они начали задерживать направляющихся в Ростов-на-Дону. И мы об этом говорим. Мы говорим на различных международных площадках. И таких случаев уже крупно зафиксировано 2. Это зимой в этом году и осенью в прошлом году, когда именно останавливают машины и именно по этническому признаку определяют по документам и забирают документы и не пропускают дальше. Ну и уже в связи с теми последними событиями, связанными с сентябрьскими событиями, когда, мы знаем, были жесткие задержания наших активистов, да, в данном случае по так называемому делу диверсантов крымско-татарских, по Нариману Джилялу, по Асану и Азизу Ахтемовым, то были уже задержания в отношении и, скажем, составление протоколов административных в отношении тех людей, которые приходят непосредственно к зданию суда. И вот только за вот эти последние месяцы, это сентябрь, октябрь, уже мы наблюдаем порядка 120 таких случаев. И сегодня, опять же, они продемонстрировали, что они не будут останавливаться, что они будут преследовать тех людей, которые приходят к зданиям суда, будь то это апелляционный суд, либо районный суд города Симферополя, либо это суды на территории Ростовской области. Поэтому, и причем мы же понимаем реально, что кто приходит к зданию судов. Это в первую очередь близкие родственники. Это жены, матери, это близкие там братья. И, соответственно, мы видим, что да, в дальнейшем страдают уже целые семьи. То есть, с одной стороны, это политузник, с другой стороны, это ближайшие родственники, в отношении которых либо выносят решения и их штрафуют, либо составляют протоколы. И, соответственно, конечно же, мы видим, что такие оказывается все больше и больше на женщин. Пане Іскандер, щось переривається зв'язок. Я хотіла, знаєте, про що спитати? От те, що хапають під судами тих людей, хто пішов підтримати, ну, це принаймні, можливо, можна пояснити, було би. Але ми ж бачимо, що людям висувають якісь дуже дивакуваті звинувачення, або не висувають взагалі. То порушення карантину, то як це було на Керченському мосту, зупинили людей, які їхали до Ростову, просто подивилися, побачили кримських татар, позбирали паспорти і пішли, лягли спати силовики, залишивши людей на вулиці. Тобто не туди, немає навіть, їм не було
висунуто звинувачень на той момент. Їх просто залишили на вулиці, не дали рухатися далі. На ваш погляд, чим обумовлено те, що з одного боку росіяни посилюють тиск, а з іншого боку вони не наважуються, наприклад, звинувачувати в тому, що там є якісь акції протесту? Но здесь дело в том, что в соответствии с той статьей, которая составляет протоколы, то это 220.6.1, как раз по административное изыскание, вернее, по административные правонарушения, скажем так, как они считают. Но понятно, что обвинить, я думаю, что в первую очередь они пытаются запугать близких, они пытаются дать посылы тем людям, которые приходят к зданиям судов, о том, что они будут продолжать оказывать на них давление. Но я бы сказал, слава богу, что они не применяют более жесткие действия, потому что они все-таки на международных площадках пытаются демонстрировать, что они все-таки правовое государство. И вот здесь как раз-таки и стоит как перед ними, так и перед нами две стороны вот в этом процессе. С одной стороны, позиция ненасильственной борьбы, она должна основываться на солидарности, на активности, на том, чтобы как можно больше людей приходило и демонстрировали то, что все эти действия незаконные, оккупационных судов, оккупационной прокуратуры, оккупационной власти. С другой стороны, конечно же, людей пытаются запугать, чтобы не собиралось больше, но мы видим, что все равно люди идут. Что касается с позиции оккупантов, то они своими такими решениями пытаются запугать людей, но при всем том они понимают, что перед международной общественностью, задерживая беременную женщину, как это сегодня произошло, или женщин, которые абсолютно не имеют никакого отношения даже к какой-то более, там, я бы сказал бы, даже если их можно было бы обвинить в экстремизме, и то не ложится никакие рамки. И поэтому понятно, что им нужно, я бы так бы сказал, попытаться преподнести, что все-таки есть разница между теми мужчинами, которых они арестовали и выносят приговоры или обвиняют в терроризме, и теми женщинами, активистами, которые приходят поддержать их. И понятно, что в соответствии с их законодательством они больше ссылаются на то, что не должны быть какие-то акции массовые возле здания судов и ряда других помещений, зданий. Поэтому здесь они как раз-таки и пытаются, я думаю, все-таки продемонстрировать в том, что у них есть сила, что они не будут останавливаться ни перед чем и таким образом запугивать людей. Все. Один з тих, хто прийшов сьогодні під будівлю суду, Абдулмеджид Сейтумєров, пояснив, він дав коментар на запитання журналістів про мету відвідання Кримського гарнізонного військового суду. Він сказав, ми приходимо, дотримуючись коронавірусних обмежень, і висловлюємо свою незгоду з тим, що на кримських татар, наших братів з Червоногвардійської групи, що їм дали великі терміни за розмову про релігію, за інакодумство. Ми і надалі висловлюватимемо свою незгоду мирним шляхом. Пане Іскандере, це дійсно переслідування за інакодумство? Як ви трактуєте те, що відбувається? Если говорить о тех последних, скажем, приговоров, которые они вынесли, то однозначно мы же прекрасно понимаем, что даже в деле, в котором участвуют представители Федеральной службы безопасности, у них разнится информация устная и письменная. Кроме того, мы знаем о том, что, опять же, они используют механизм секретных осведомителей или секретных свидетелей, о которых никто не знает. И, кстати, на последнем судебном заседании не было даже продемонстрировано для защиты именно данные эти показания. То есть мы видим, что эти дела реально фабрикуются, и, конечно, что остается людям? И правильно то, что дают правильные посылы наши активисты.
что мы все равно будем бороться ненасильственным путем, все равно мы будем бороться за права наших граждан, все равно мы будем делать так, чтобы весь мир узнал, что крымские татары не являются террористами, крымские татары хотят жить на своей родной земле, крымские татары хотят развиваться на родной земле, а оккупанты сегодня создают все условия для того, чтобы просто выживать крымских татар с родной земли. Дякую, дякую, пане Іскандере. З нами був Іскандер Барієв, член Меджлісу кримськотатарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру. Ну що ж тут можна сказати, тільки висловити солідарність з людьми, які отримують такі величезні строки за свою віру, без жодних доказів взагалі, не просто там здійснення терористичних дій чи планування терористичних дій, без жодних доказів, навіть умовно розмов на таку тему. Це найобурливіше в цій історії. І також хочеться висловити подяку і слова підтримки всім тим, хто приходить під ці суди, тому що це вкрай важливо і для тих, хто опинився за ґратами, і для тих, хто намагається привернути міжнародну увагу до тих безчинств, які чинить Російська Федерація на території окупованого Криму. Я з вами прощаюся. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Я нагадую вам підписуватися на наші сторіночки в Фейсбуці та слідкувати за кримською тематикою. На все добре.